розпочинаємо нашу роботу в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії, який з 3 липня він вже працює в Гаазі. В приміщенні Євроюсту, це європейська організація прокурорів, і там вже працюють наші українські прокурори. Спільно з ними будуть працювати прокурори з країн-членів спільної слідчої групи. Це, якщо наші колеги погодяться направити туди своїх колег, то це можуть бути колеги з Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Румунії та Словаччини. Крім того, вже є рішення щодо направлення спеціального прокурора від Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Можу зараз сказати, що ми будемо мати ще прокурорів від країн-партнерів. І це є дуже важливим, тому що злочин агресії – це міжнародний злочин. І відповідь світового співтовариства має бути також міжнародною. Це не тільки про Україну. Головне завдання прокурорів, які будуть працювати в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії, це збір доказів, їхня уніфікація, це розробка стратегії досудового розслідування злочину агресії. Я поставив таке завдання. За півроку, тобто до кінця року, вже, щоб ми мали модельну підозру щодо найвищого керівництва Російської Федерації за злочин агресії. Це, такий дуже серйозний виклик, але доказів зібрано вже достатньо багато, як в нашому кримінальному провадженні, тому що ми маємо спеціальне кримінальне провадження щодо злочину агресії в Офісі Генерального прокурора, а відповідні докази також мають наші країни-партнери. Зараз все це буде зібрано і проаналізовано. Але також нам дуже важливо мати докази відповідної командної ланки відповідальності. Тому що ми розуміємо з вами, хто до цього причетний, але ми маємо це довести саме в процесуальний спосіб. Для того, щоб майбутній спеціальний трибунал вже мав підготовлену базу для переслідування Путіна та його поплічників за злочин агресії.